Купатися на Трійцю небезпечно. В Одесі та області за вихідні в морі потонуло четверо людей. У суботу чоловік на пляжі Ланжерон загинув під час купання в шторм. Ще одного загиблого в ніч із суботи на неділю витягли з води біля причалу Одеського морвокзалу. Він дрейфував на глибині. У неділю рятувальники не встигли врятувати 18-річного хлопця на 10-й станції Великого фонтану. За словами очевидців, на місце двічі приїжджала машина швидкої допомоги, але першого разу лікарі не зрозуміли, кого потрібно рятувати, та поїхали. Другого разу надавати допомогу вже було запізно. Четвертого потопельника зафіксували на каналі Дунай-Сасик. Загинув 26-річний хлопець.